дуже значно виросла вартість енергоресурсів, реагентів, які майже на 100% завозяться всі з-за кордону. Вартість самих матеріалів, які ми щоденно використовуємо в роботі, там запасні частини, будівельні матеріали та інші, ну, та інше обладнання, яке з плином часу все ж таки воно виходить з ладу. У нас був проєкт, ми хотіли його зробити, але в нас не було коштів. Ми звернулися до вашої організації, ви нам сказали, єс, окей, ми зробимо, допоможемо. Ми вам цьому дуже вдячні. Water is one of the most essential needs that people have. So in strengthening the municipal water supply, first of all, it will support the existing population, but also the large influx of displaced persons and war-affected persons will also benefit from having clean water access.